За последние сутки на Луганщине зафиксированы 4 обстрела в районе Счастья и Крымского. О 19.50 надійшла інформація штабу АТО головного управління МВС у Луганській області про те, що до центральної міської лікарні Сєвєродонецька з діагнозом кульове наскрізне поранення грудної клітини, вогнепальний перелом правої ключиці, пневмоторекс, госпіталізовано військовослужбовця Збройних сил України. Поранення захисників України отримав 1 вересня о 22.15 внаслідок обстрілу з напрямку села Жолобок підконтрольного так званої ЛНР. Подразделения ВСУ несли службу в секретах, наблюдали за противником, пребывали в готовности дать отпор любым агрессивным действиям. Усилиями военных инженеров восстанавливались системы электро- и газоснабжения, осуществлялся ремонт железнодорожного полотна.